Вітаю, ви дивитесь «Погляд». Сьогоднішній випуск для вас ведуть Анастасія Мусатенко, Андрій Богданович. І говорити будемо про таке. Новий секретар та нова більшість. Думаю, що не підведу вас. Ну і найголовніше, що в нас на порядку денному ще залишились питання, які потребують вирішення. Це питання громади, тож давайте приступимо до роботи. Міська рада може приймати рішення без «Нашого краю» та опозиційного блоку. Батьківщина в небезпеці. Зараз у нас вийшло так, що в міській раді, да, у нас із 7 депутатів від партії «Батьківщини» тільки один член партії «Батьківщини», а то бувші регіонали. Хто руйнує кіровоградську «Батьківщину»? Що для Дніпра погано, то для Олександрії добре. Якщо сьогодні переможе, то досить великі шанси. Вже знаю, що сьогодні Карпати програли, то буде дуже гарний відрив. Футболісти Олександрії можуть потрапити до Єврокубків вперше за всю історію кіровоградського футболу. Сьогодні секретар, завтра звичайний депутат. Кіровоградська міська рада продемонструвала цього тижня, що високо злетіти і швидко впасти може будь-хто. Навіть секретар – друга за важливістю політична фігура в міському парламенті. Володимир Смірнов, який 3 місяці займав цю посаду, більшістю голосів був знятий. Проти нього голосували навіть колеги з фракції і партії. В інтернеті журналісти ресурсу КРДПО спробували згадати, чим запам'ятався Володимир Смірнов як секретар. Виявилося, в основному, дивною поведінкою. То в інтернеті машини для піску назвав майже нецензурно, то 20-хвилинний ролик зі свого кабінету викладе з не для всіх зрозумілим текстом, то селфі з Андрієм Садовим. На відставці Володимира Смірнова спробували зіграти Табаловський «Наш край» та опозиційний блок. Вони вийшли із зали під час голосування за чи проти Смірнова. Втім, їх голосів коаліція не помітила і проголосувала, таким чином підтвердивши сильні позиції міського голови Андрія Райковича. В того є голоси для прийняття рішень без урахування ані «Нашого краю», ані опоблоку. Про бурхливу сесію детальніше і на Примак. Новий порядок демонтажу МАФів, збільшений бюджет та звільнення з посади секретаря міської ради. Останнє засідання сесії кіровоградських депутатів стало довгим та продуктивним. В порядку денному 161 питання. Одне з них – про призначення заступником міського голови Олега Яременка, Андрій Райкович зняв одразу. Я знімаю з порядку денного питання номер 4. Реєстраційний номер проекту рішення 281 як таке, що вимагає додаткових консультацій і узгоджень з депутатськими фракціями. Після затвердження порядку денного та вручення державних нагород воїнам АТО депутати прийняли низку галузевих програм. Серед них програму будівництва та ремонту доріг на 2016 рік, погодили положення про електронну петицію та створення комунального підприємства «Електротранс». Затвердили на сесії також зміни до міського бюджету. Видатки збільшили на 57 мільйонів гривень. Із загального обсягу фінансового ресурсу, який пропонується залучити до видатків міського бюджету, біля 60%, а це 37,7 мільйона гривень, пропонується направити головному управлінню житлово-комунального господарства. А саме, на збільшення видатків на капітальний ремонт житлового фонду – плюс 11,3 мільйона гривень, збільшити видатки на ремонт доріг на 17,8 мільйона гривень, внески у статутний капітал КП «Кіровоград Універсал» плюс 275,6 тисяч гривень для придбання автомобіля для служби для вилову бродячих тварин. Прийняли депутати і нові правила демонтажу МАФів. Тепер створена і затверджена рішенням виконавчого комітету постійно діюча комісія, яка буде приймати рішення щодо цих питань. До складу цієї комісії входять депутати, члени виконавчого комітету, працівники виконавчих органів, відповідно, начальник управління земельних ресурсів, управління архітектури. Перед тим, як обговорювати регламент, обранці розійшлися на годинну перерву. Після неї міський голова зачитав звернення від депутатів міської ради. Мені, як міському голові, надійшло звернення депутатів Кіровоградської міської ради. Колективне депутатське звернення, шановний Андрію Павловичу, за наслідками наради депутатів від 29.03.2016 року пропонуємо вам внести до порядку денного
третього засідання другої сесії міської ради сьомого скликання питання недовіри та звільнення секретаря міської ради Смірнова Володимира Олександровича. Після заяви частина депутатів запропонувала першочергово розглянути регламент, інша виступила за земельні питання. Врешті депутати в 27 голосів включили до порядку денного питання звільнення секретаря міськради. Представники опозиційного блоку та нашого краю покинули залу, не згодні з такою розстановкою питань. Незважаючи на це, більшість в залі лишилась. Почалася підготовка до таємного голосування. Тим часом депутати почали розгляд земельних питань, першочергово для атовців. Проголосували за те, щоб видати 6 дозволів на розробку документації та передали у власність 170 земельних ділянок. Дякую, рішення прийнято. Після прийняття земельних питань голосували за відставку Володимира Смірнова. Голосування таємне. Сам секретар залу покинув. Чому виникла така ситуація, Володимир Смірнов пояснив так. Це було питання регламенту. Тобто, мене в ньому посунули, так скажемо. Посунули, почали переносити це питання регламенту, розгляд спочатку порядку денного в самий кінець. Мені була потрібна підтримка групи депутатської «Європейський вибір». Да? Я звернувся до них, вони, в принципі, попередньо було погоджено. І ми пішли в цю процедуру створення ситуативної більшості і коригування порядку денного, відстоювання свого інтересу. Але там у самий відповідальний момент, коли вже почалося голосування, з якихось причин партнери по групі «Європейський вибір» не підтримали. Рафаель Санасарян – один із депутатів, які підписались під заявою про звільнення Смірнова. Каже, таке рішення прийняли через те, що не змогли знайти спільної мови з секретарем. Ви знаєте, було дуже багато питань к секретарю від всіх фракцій, тому було зібрано більшість і прийняли таке рішення по зняттю господина Смірнова з секретаря міської ради. На самом деле для нас це дуже печально, це член нашої групи, але немножко взгляды у нас різнились, то есть у него різнились взгляды с нашей группы. У Владимира свои взгляды, как оказалось вчера, поэтому были разногласия. Міський голова Андрій Райкович розповідає, питання вніс на порядок денний, бо це була воля більшості депутатів. Провів консультації, запросив на переговори керівників фракцій, але разом з тим керівники фракцій ще раз підтримали волю депутатів і бажання депутатів змінити секретаря і по причині складності і неможливості в окремих питаннях досягнути позитивного результату. А на моє глибоке переконання, влада дана і секретареві міської ради, влада дана і міському голові вимагає консолідації, вимагає об'єднуючої функції. В результаті депутати проголосували за звільнення Володимира Смірнова. При підрахунку голосів встановлено, за звільнення секретаря міської ради сьомого скликання Смірнова В.О. проголосувало 26 осіб. Проти звільнення проголосувало одна особа, утримались 0. За результатами таємного голосування, більшістю голосів депутатів від загального складу міської ради, секретаря міської ради сьомого скликання Смірнова Володимира Олександровича звільнено. Після перерви знову підготовка до голосування за нового секретаря. В результаті секретарем обрали представника від радикальної партії Олега Ляшка Сергія Бойка. Шановні колеги, шановна громада, дякую депутатському корпусу за довіру. Думаю, що не підведу вас. Ну і найголовніше, що в нас на порядку денному ще залишились питання, які потребують вирішення, і це питання громади, тож давайте приступимо до роботи. На годиннику 18-та, проте депутати сесійної зали не розходяться. Вирішили голосувати за новий регламент. Депутатська група створювала документ майже 4 місяці. Голосували за нього постатейно. Депутати дуже принципово відносилися до
підготовки цього надважливого документу. Дуже багато було зауважень, дуже багато було неврахованих пропозицій. Постатейно ми практично кожну статтю, кожен параграф, кожен пункт регламенту ми відшліфували, ми врахували депутатські пропозиції. Ці пропозиції максимально включили в регламент і таким чином досягнули повного порозуміння і прийняли регламент. Тривало сесійне засідання до 19:30. Наступного дня його продовжили, аби розглянути земельні питання. На цьому друга сесія сьомого скликання завершила свою роботу. Інна Примак, Анатолій Басистий, Сергій Баранюк. Погляд. Від долі одного вже екс-секретаря міськради до слів іншого бувшого секретаря. Мова про Івана Марковського. Той продовжує емоційний викривний похід проти голови облради Чорноіваненка, Козуба та інших. Мало того, патріарх кіровоградської політики назвав місцеву самооборону по кримінальному бригадою. В кіровоградській батьківщині взагалі відбувається щось дивне. В обласному центрі обвинувачення в корупції, кримінальному кришуванні, а в Олександрії говорять про нове об'єднання «Опозиційна батьківщина». Все через те, що місцева фракція «Батьківщини», на думку інших демократичних сил, зрадила їх і співпрацює з місцевим опозиційним блоком та особисто із Степаном Цепяком. Підозра виникла після того, як Олександрійська «Батьківщина» не пристала на заклики радикалів, «Укропу» та інших не брати участі в сесії міської ради і приєдналася до засідання з ОПО-блоком під головуванням Цепюка, чим забезпечила кворум. Всі ці скандали призвели до чуток, що, мовляв, наводити лад на Кіровоградщині наприкінці тижня приїде сама Юлія Тимошенко. Про політичний трилер кіровоградської батьківщини далі Сергій Михайлін. Боротися не за рейтинг партії, а проти критиків обласного керівництва батьківщини. Такий вектор розвитку партії, на думку Івана Марковського, Олександр Чорноіваненко обрав, аби узурпувати владу. Каже, підтвердженням тому стала нещодавна звітно-виборча конференція обласної батьківщини, на яку не запросили чимало керівників первинних організацій та членів бюро партії. А передувало цьому звільнення голів осередків, які були віддані партії з першого дня та пройшли Майдан. Для чого це все робилось? Чорноіваненко розумів, що якщо буде обласна партійна конференція, і делегатами будуть люди, ті, хто стояв на Майдані, ті, хто працював у партії, ті, що будуть задавати незручні питання, і він міг сумніватися в тому, чи стане він опять головою партії. Тому були прибрали всіх тих людей, причому прибрали дуже, знаєте, негарно і не можна прибирати. Зберіть конференцію, дайте аргументи делегатам, щоб делегати, в принципі, не проголосували, переоберіть. Чому? Я вам скажу, я до сих пор не знаю, а я голова партії чи не голова. Мене ніхто не знімав, мені ніхто нічого не казав взагалі. Хоча я 10 років попрацював в цій партійній організації. Наталя Локарєва очолювала в Кіровограді Кіровську районну партійну організацію. Каже, була знята з посади незаконно. Він знав, що якщо буде конференція, то мене не звільнять люди. Він зробив в один день два бюро. О 15-й годині було міської партійної організації, де мене не виключили. Мене не з партії виключили, я маю з посади. А о 16-й годині було обласне, де, як то кажуть, пішли ті люди, які потрібні були йому. Ну, я вам скажу, а потім вони розуміли, що для того, щоб зробити з тебе рішення конференції, да, вони зібрали своїх людей, причому не в штабі, а десь там за кутками. От, зробили своїх людей, прийняли рішення, було сім на конференції було 7 людей. Припускає, все через розбіжності у поглядах, як потрібно формувати списки кандидатів у депутати на вибори до міської ради. Я набирала людей, дійсно ті, які були членами партії, ті, які були активні і ті, які дійсно могли щось принести, чесно кажу, місту, тому що багато з них вже чи були депутатами, чи були активістами. А потім Чорноіваненка взагалі і мене, і Марковського, і Залєвську від цього відсторонив. Тобто десь там, не знаю, де вони набирали собі кандидатів, подавали в Київ. От. І зараз у нас вийшло так, що в міській раді, да, у нас із 7 депутатів від партії «Батьківщини» тільки один член партії «Батьківщини», а то бувші регіонали.
Фактично, через таке управління міська партійна організація зараз існує лише на папері, каже Іван Марковський. Прикладом тому – кількість мітингів, які проводила партія раніше і зараз. Окрім цього, деякі кандидати в депутати до обласної ради від «Батьківщини», окрім того, що раніше не мали жодного відношення до партії, засвітилися у пікетах органів влади і силових структур. А починалося все з пікета проти призначення голови облдержадміністрації Сергія Кузьменка. Це Ковтуненко, це Копел, це Козуб, ну і ще там є ряд людей. Пікетували міліцію, пікетували прокуратуру. Зараз вони вже пікетували, ви знаєте, міську раду і голову міської ради на предмет скасування опроса населення, ну, громадських слухань по перейменуванню міста, там, по посадах, за те, що не дали посади, вони теж приходять туди, вимагають. Ну, смисл глобальний в чому? Як я полагаю, щоб підмяти під себе владу. І це було, як я на мене, то це робив Чернівенко навмисне, щоб, ви ж розумієте, я ж так розумію, щоб вначалі покричали, все, а потім сказав, ну, Сергій Анатолійович, ми уладимо це діло і потім улажується. Так само в прокуратурі, так само в міліції. Олександр Чорноіваненко всі звинувачення відкидає і каже, немає жодного впливу на громадські організації. Ніякого відношення я особисто до тих пікетів не мав і ніколи й не буду мати. Люди мають право висловити свою думку і приймати активну участь в громадських організаціях, на яких не впливає партійні органи. Щодо кадрових змін у самій партії, каже, це звичайний процес. Усі призначення законні, а обласна та міська організації продовжують працювати в звичайному режимі. Іде звітно-виборча кампанія. Тому, що стосується Кіровського району, то прийняла рішення бюро обласної партійної організації відносно того, щоб змінити кадри, обновити кадри. Ми ж дивимося по результатам виборів. Ви ж розумієте, якщо вибори не відповідають середньому рівню по області, значить є проблеми. Якщо є проблеми, треба підсилювати. Це не значить, що люди погані. Ну, є люди по різному по складу. Вони, можливо, не справляються з тими чи іншими от такими вимогами і з такими об'ємами роботи. Просто йде ротація. Це природна ротація, яка скрізь іде. Щодо узурпації влади, каже, це неможливо. Що твориться в любій партійній організації в межах Кіровоградської області і по всій території України, воно контролюється Києвом. І воно контролюється як? Працюють три чоловіка, які в структурі виконавчого секретаріату нашої партії в Києві. Тобто всі моніторинг, вся робота проводиться, і вона в онлайн-режимі все знають в Києві, що воно творить. Тому узурпувати тут владу неможливо ніяк. Ще один зі скандалів, який цього тижня сколихнув вже Олександрію і теж пов'язаний з «Батьківщиною», стався під час позачергової сесії міської ради в понеділок. Депутати фракції «Батьківщина» у повному складі разом із фракціями «Опозиційний блок», «Сила людей» та «Укроп» проголосували за зміни до бюджету, новий регламент та збільшення чисельності апарату міської ради. Тоді як напередодні, кілька місяців поспіль, фракції партії демократичного табору блокували ухвалення нового регламенту, вимагаючи від міського голови винести на розгляд сесії новий регламент та новий склад виконкому. Депутат міської ради від блоку Петра Порошенка Андрій Коломійцев назвав такі дії «Батьківщини» зрадою. Дії «Батьківщини», на жаль, показали, що жодні домовленості з ними не працюють, жодні діалоги з ними не працюють. І, на жаль, як ми сьогодні бачимо, ті дії, які зробила «Батьківщина», вони на 100% були спрямовані в угоду чинному виконкому. Олександр Чорноіваненко каже, про об'єднання Олександрійської фракції «Батьківщини» з опозиційним блоком не може бути й мови. Все сталося через неузгодженість дій. Одні залишилися в залі, а точніше прийняли участь в голосуванні, але по тим питанням, а саме це по регламенту і по бюджету. По бюджету це ті питання, які треба було там виділити кошти на профтехучилище, які ми прийняли на обласній раді. І друге питання – це по бюджету, це допомога хворим на ліки. По регламенту там була дискусія дуже велика. От. Я думаю, що кожен урок зробить із цієї ситуації, яка склалася, і я хочу зазначити, що партія «Батьківщина» буде поряд із демократичними силами, які є у всіх наших районних і міських радах, і, безумовно, із тими проєвропейськими політичними силами, які зараз є. Заступник голови фракції «Батьківщина» у Верховній Раді Сергій Соболєв скандали у місцевій «Батьківщині» прокоментував так. Для будь-якої партії є один показник – вибори. От можна розказувати все, що завгодно. Як ти гарно працював,
що ти найулюбленіша особа в цьому місті чи в цій області, що тебе всі поважають. Ну не буває так, що тебе всі поважають, а на виборах ти не можеш навіть попасти в міську раду. Для нас це є дуже суттєвий показник. Другий показник, який для нас є суттєвий, це перебіжчики. Кіровоградська обласна партійна організація серед депутатського корпусу має 100% показник людей, які пройшли з партією і залишились в партії. Іван Марковський каже, на своєму виборчому окрузі на минулих виборах набрав найбільше голосів – майже 18%. Втім, не пройшов до міської ради через новий закон про вибори, де кількість голосів не має значення. Має значення рейтинг партії. Олександр Чорний-Іваненко ж вважає, що скандал щодо обласної батьківщини спровокований політичними конкурентами партії. Сергій Михалін, Анатолій Басист, Олександр Донцов. Погляд. І ми слідкуватимемо далі за долю батьківщини. Сказати, що скандали, пов'язані із цією політичною силою Чорний-Іваненком, на цьому закінчатися не можемо. Не факт, що боротьба політичного Дон Кіхоту Івана Марковського проти повітряних млинів Чорний-Іваненка вичерпана. Іван Іванович, як той Ілля Муромець, лежав та вичікував час, коли, як Данко поведе за своїм і за Юліним серцем, підкреслюючи, хто в області та місті є справжнім вічним революціонером. Про політичне бурхливе кіровоградське життя далі ексклюзив із політологом Русланом Стадніченком. Руслане, доброго вечора. Дякую за можливість спілкуватися сьогодні. І одразу до справи. Як ми вже розповідали нашим глядачам, відбуваються активності в політичному житті міста і області. І отже, перше питання стосується роботи міської ради. Чому, з вашої точки зору, там змінили секретаря? Дійсно, ми помітили, що останній тиждень у нас пройшов під знаком такої активізації місцевого політичного життя. Це відбувається на фоні декількох досить серйозних перестановок, а в інших випадках партійних розборок, я б сказав. І в зв'язку з цим дійсно виникла така досить нестандартна ситуація швидкої зміни керівного складу секретаріаті. Тобто, дійсно, в міськраді секретар, який у нас був, я його жартома називаю такий селфі-секретар, тому що ми його запам'ятали, що він постійно робив селфі, фотографувався з усіма і вів таку досить активну фейсбучну кампанію. Але стосовно його ефективності, дійсно, ще однозначного навіть враження і не склалося. Чи він ефективний секретар, чи неефективний. Те, що він був публічним, і те, що він намагався якимось чином це зафотографувати і представити публіці, це факт. Але наскільки йому вдавалося вирішувати питання, і саме головне, наскільки йому вдавалося якісно комунікувати з різноманітними групами, то, як показала одна з, до речі, передач нещодавніх «Ми», да, ток-шоу «Ми», то дійсно там назрів цілий ряд конфліктів, які сходилися на персоні пана Смірнова. І на мій погляд, для того, щоб десь уникнути цього конфліктного роздору, було таке прийнято рішення. Але я думаю, що це також і деякою мірою симптоматична подія, оскільки ми також маємо справу з тим, що напевно, є якісь непорозуміння і в більшості. Навіть під час передачі «Ми», знову ж таки, гості, депутати міської ради, вони неодноразово говорили, що, в принципі, не так вже й страшно, якщо немає стабільної більшості, і можна робити ситуативну більшість. Тут, ви знаєте, тут є певні сумніви, тому що все-таки для того, щоб якісно виконувати повноваження і меру, і вирішувати досить оперативно поточні завдання в місті, необхідно, щоб більшість була стабільною все-таки. Тому що, ну, уявіть, кожен раз збирати якусь ситуативну більшість. Це негативно. Більше того, коли ми мали справу з балотуванням сьогоднішнього мера на посаду, було завірення в тому, що якраз кандидат від БПП забезпечить цю більшість. Зараз ми бачимо, що є якісь міжпартійні такі неурядиці, я б сказав, і є певні напруження. Можливо, дійсно, тут, коли ми порівнюємо ситуацію, то десь позапартійний мер, там, коли ми згадували Стрижакова, аналізували, можливо, було б краще навпаки, щоб над цими партійними проблемами стояв мер. Однак, якщо повертаєтесь до персони пана Смірнова, то, на мій погляд, там озвучено було декілька дуже цікавих речей з боку депутатів міської ради. І перша з них – це те, що регламент, з приводу якого точилися усі суперечки, порушував цілий ряд законодавчих норм, про що пан Смірнов, зокрема, не попередив і не повідомив колег. А також, як, ну, це вже інформація десь, можливо, кулуарна,
ви знаєте. Але також звернули увагу, що секретар має певні такі тісні, скажімо так, зв'язки і контакти з відомим у нашій області хлібовиробником. І в зв'язку з тим, оскільки в даному випадку ми маємо справу, що наш край не входить в стабільну більшість, то і, звичайно, якщо пан Смірнов був певною мірою в якійсь хоча б формі лобістів, лобістом їхніх інтересів, це, на мій погляд, теж могло б підточувати оцю більшість. Про більшість, в продовження теми. Те, що був відсутній наш край, як ви вже це сказали, і те, що Опоблок не голосував, але рішення все-таки було ухвалено, не говорить про те, що більшість все-таки є у міського голови? Дійсно, ми можемо сказати, що на даний момент більшість залишається. Однак ми можемо сказати, в силу позиції декількох депутатів від самопомочі і тієї ситуації з європейським вибором, да, який є, що є такі, ну, якби загрозливі тенденції. Вони поки що не сказати, щоб дуже суттєві, але все ж таки, на мій погляд, от, знову ж таки, повертаючись до розмов на тему ЖКХ, тому що постійно от, депутати міськради, вони от навіть в прямому ефірі борються за те, щоб бути там представлені в комітеті в управлінні ЖКХ в тій чи іншій формі. Ясно, вони аргументують тим, що треба допомагати там і так далі, що вони кандидати, що вони депутати, мають бути кандидатами. Але, на мій погляд, це також свідчить про те, що система управління в місті, вона ще все ж таки в поствиборчий період не стабілізувалася. І навіть було декілька заяв пролунало, що ми будемо переглядати чисельний склад, кількість цих комісій. Ми будемо дивитись на те, яким чином можна вийти з цієї ситуації, тому що в одну комісію не хочуть заходити депутати, а в ті комісії, там, де земельні питання вирішуються, ці ЖКХ, ціла черга стоїть з цих депутатів міськради. Я думаю, що, звичайно, потрібно виходити як? Виходити потрібно компромісно, якщо вже депутати говорять, що вони зацікавлені в вирішенні проблем містян, то вони повинні в усіх, в рівній долі, в усіх комісіях брати участь і допомагатись вирішити ті питання, які в першу чергу цікавлять місця. Продовжуючи тему міської ради, з вашої точки зору, те, що відбулися такі зміни, покращить роботу чи навпаки? Зараз, знову ж таки, рано казати, якщо говорити про Сергія Бойка, який став від радикальної партії Ляшка, він саме від цієї партії обирався до міської ради, який очолив зараз такий секретарський пост, скажімо. В нього, з одного боку, в нього більше досвіду, звичайно, він і в попередньому скликанні був депутатом міської ради. З іншого боку, я його особисто знаю теж як людину ділову, з такими якостями досить активної з людини, з певним і функціональним досвідом, і з досвідом законодавчих, вирішення законодавчих питань і колізій. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що в даному випадку йде певна гра, оскільки, адже це людина від радикальної партії, це начебто з одного боку стабілізувати має більшість, а з іншого боку ми розуміємо, що це також вказує на те, що ця більшість, вона має таку загрозливу нестійку форму, оскільки секретар призначається з лав радикальної партії. І навіть, знову ж таки, в кулуарах йшли розмови про те, що Сергій Бойко, як людина, яка скажімо так, компромісного характеру, який, він має досвід, скажімо, якщо подивитися на партійне його життя, то він був і в «Батьківщині», і в «Народному фронті», зараз в радикальній партії Ляшка. Тобто він, в принципі, як такий посередник між різними групами інтересів може виступити. От настільки якісно йому вдасться бути медіатором цього процесу, дійсно, це питання часу, хоча я особисто вважаю, що він, принаймні, буде не гіршим секретарем, ніж той, який був. Будемо спостерігати. Ще одна тема, про яку зараз говорять активно журналісти Кіровоградщини, це події навколо Батьківщини. Зокрема, Іван Марковський, який говорить про Олександра Чорноіваненка, зокрема, об'єднання в Олександрії опозиційного блоку з Батьківщиною. Як би ви коментували все, що відбувається? Це якась тенденція чи ситуативні такі зміни? Ви знаєте, досить рідко ми бачимо, що з партійного середовища, таких крупних партій, як Батьківщина, скажімо, чи інших масових партій в Україні, їх небагато насправді, але витікають такі протиріччя, які в них всередині, вони витікають назовні.
Дійсно, Іванович Марковський, він не просто звинуватив керівництво сьогоднішньої батьківщини, він, наводячи цілий ряд фактів, з іншого боку, і приводячи досить суттєву аргументацію, ми розуміємо, що якщо він, по суті, був виконуючим обов'язки мера, і він очолював міську партійну організацію батьківщини, то він, ну скажімо так, володіє інформацією про дуже багато процесів, які там відбуваються. І до його звинувачень так просто ставитись байдуже не можна. Тобто, скоріш за все, як кажуть, не буває диму без вогня. А звинувачення пролунали ж не просто тільки на адресу керівника обласної організації, пана Чорного Івановича. Вони пролунали взагалі як на спробу узурпувати владу в батьківщині, це раз. По-друге, неврахування інтересів багатьох людей батьківщини, які ризикували в першу чергу під час Майдану. І третій момент, який пролунав, було названо цілий ряд громадських діячів, які афілійовані при пану Чорноіваненко, які в тій чи іншій формі, на думку пана Марковського, пов'язані з корупційними скандалами. Тобто, звичайно, хоча це питання громадського розголосу і громадської реакції, але, на мій погляд, це може і з одного боку підірвати довіру до батьківщини. І ці, до речі, тенденції почались тоді, коли батьківщина не виставила свого мера, да, кандидата в мери, а об'єдналася з тими політичними силами, які зараз, яким начебто зараз батьківщина опонує, да, але ми пам'ятаємо, що і вустами пана Чорного Іваненка, і вся батьківщина, вони повністю входили в ту команду по презентації нашого сьогоднішнього мера, але сьогодні вони начебто в тій чи іншій формі на рівні держави опонують. Звичайно, потрібно в принципі зупиняти, от розумієте, скандалізм політичний в Україні, він буде набирати тільки нових обертів, на жаль. І ми цю тенденцію зупинити не можемо. Чому? По-перше, тому що в тих чи інших партіях не відбувається циркуляції і не відбувається омолодження крові. І в зв'язку з цим, звичайно, між колишніми керівниками, які в тій чи іншій формі приходять до влади, змінюють один одного, будуть наростати ці протиріччя, особливо враховуючи, що у всіх цих партій, крім політичного життя, є і історія корупції. У усіх партіях України ми розуміємо, що таке корупція, яка проникла абсолютно в усі ешелони. І зараз, коли колишні керівники будуть доставати документи і показувати факти, що це за корупція, то, звичайно, це може підірвати і довіру до партії, в тому числі, в даному випадку, до батьківщини. Недаремно ж був делегований з Києва десант у вигляді народних депутатів для того, щоб врегулювати цю ситуацію. Вона ж була підсилена і дійсно таким скандальним досить явищем в Олександрії, тому що батьківщина в форматі, по суті, такої тимчасової коаліції разом з опозиційним блоком приймала спільні рішення, що начебто з вуст депутатів Верховної Ради і, зокрема, Юлії Володимирівни є взагалі-то неприпустимим. І ми це неодноразово чули з трибуни Верховної Ради в їхньому виконанні. Да? Але та пісня чомусь перекривається багатьма непорозуміннями на місцевому рівні. Чому відбулось так в батьківщині? Ну, ми можемо, батьківщині в Олександрії і голосування спільне з опозиційним блоком. Ну, тут є багато припущень, да? Насправді там теж є і такі корупційні вже розслідування, і показують, чому вони так підтримували, і чому вони пішли на цю змову. Вони будуть, звичайно, батьківщина як буде пояснювати? Вони будуть сказати, ну, усюди є хороші люди, ми будемо цим хорошим людям допомагати, незалежно хто вони там. Опозиційний блок, колишні регіонали, але всі якби люди, вони якби можуть щось хотіти хороше, і ми їм допомагаємо. Ми розуміємо, що для партії, яка претендує на ідеологічний якийсь формат, яка претендує на свою принциповість, звичайно, це неприпустимо. Я думаю, що для більшості кандидатів і існуючих сьогоднішніх депутатів від партії «Батьківщина», їм просто не буде аргументів, як заперечити той факт, що це є серйозна помилка в рядах «Батьківщини», і що це дійсно в Кіровоградській області для «Батьківщини» певна пляма. Така негативна, жирна пляма, яка, я думаю, буде використана їхніми опонентами в наступних виборчих кампаніях. Руслане, я дякую вам за розмову. Насправді питань ще безліч, однак час не дозволяє продовжувати діалог. Я впевнена, що наступного разу зустрінемося і поговоримо ще. Тож, спасибі вам. Дякую. І далі говоримо про старі граблі нової назви Кіровограда, новинки від кіровоградських театралів та дізнаємося, чи готові футболісти Олександрії грати в Лізі Європи замість Дніпропетровського Дніпра. Хто має перейменувати Кіровоград?
Це питання вже навіть не в площині вибору ім'я для міста Кіровограда, а перш за все питання відношення до містян Кіровограда, до їх думки. Думка містян і громади – це та думка, на яку спирається на сьогоднішній день держава. Коли депутати дадуть кіровоградцям обрати назву? Кіровоградська мельпомена. Гастролі, нові вистави та експерименти. Ми вже набираємо обертів, переходимо на постановки сучасних вистав. Ми зараз ставимо і сучасні вистави, які, повірте, користуються успіхом. Чим живуть театрали у Всесвітній день театру? Динамівський іспит для Олександрії. Я вважаю, що цю гру можна занести в позитив нашої команди. Чому? Тому що ми дійсно грали дуже організовано в обороні. Олександрійці пробують грати з учасником Ліги чемпіонів на рівних. Ревізори з українського уряду перевірили Кіровоградський госпіталь з реабілітації бійців АТО. Він один із трьох кращих в Україні. Разом із перевіркою в Кіровограді відбулася всеукраїнська нарада. На неї приїхали заступник міністра охорони здоров'я України, представники Комітету Верховної Ради, керівники госпіталів та атовці. Всього понад 100 учасників. Зібралися, щоб виробити ефективну модель реабілітації учасників АТО і їх рідних. Говорили про важливість медико-психологічної реабілітації і розповіли про нюанси роботи у різних містах країни. Віктор Шафранський, заступник міністра охорони здоров'я України, підкреслив, Кіровоградщина серед кращих в цьому напрямку. Серед аутсайдерів називає Одесу, Запоріжжя, Тернопіль. Наголошує, провести нараду в Кіровограді вирішили не випадково. Серед прикладів для всієї України – виділення владою коштів і на реабілітацію бійців АТО, і на підтримку їх родин. В Кіровоградському госпіталі створений Центр медико-психологічної адаптації і реабілітації. Хочу зауважити, що в Кіровограді ефективно працює, я би сказав, навіть наскрізно вибудована модель взаємодії між первинною, вторинною і третинною ланкою саме для координації направлення хворих, які потребують медичної, фізичної або психологічної реабілітації до госпіталю. Для родин, які втратили своїх близьких, і для хлопців, які отримали поранення, 2 мільйона гривень з обласного бюджету і більше 6 мільйонів гривень із бюджетів наших міст і районів було витрачено на їхню реабілітацію, підтримку та оздоровлення. Не Інгульськ. Профільний комітет Верховної Ради змінив свою точку зору щодо перейменування Кіровограда. Раніше, в грудні минулого року, комітет підтримав і у лютому рекомендував для голосування в парламент назву Інгульськ. Тепер комітет підтримує назву Кропивницький. У Верховній Раді стосовно назви Кіровограда зареєстровано декілька проєктів. Серед них назви Інгульськ, Кропивницький, Свято Єлисавет та історична Єлисаветград. У засіданні профільного комітету узяли участь і депутати, для яких Кіровоград зовсім не чужий. Їхні позиції щодо назви різняться. Далі пряма мова. Проаналізувавши всі запропоновані варіанти з точки зору логічності, мелодійності, подальшого креативного обличчя міста, я все-таки схиляюсь до того, що Кіровоград може мати назву Кропивницький. Це одна з назв, яка пройшла процедуру громадських слухань та була підтримана як один з можливих варіантів Кіровоградською міською радою минулого скликання і направлена до Верховної Ради України. Народний депутат України Олександр Горбунов. Коли я почув на засіданні комітету про те, що ми зараз надамо їм ім'я, а ви потім, народні депутати, переконуєте їх в тому, що це буде ім'я, яке вони сприймуть, я думаю, що це неправильно. Повинно бути навпаки. Є думка, а ми потім будемо приймати це рішення вже на комітеті Верховної Ради. Я думаю, що було б доцільно сьогодні провести ще й соціологічне дослідження, про яке говорили депутати Верховної Ради, але чомусь на мій заклик до того, що давайте все-таки проведемо соціологічне дослідження і тільки потім приймемо рішення по перейменуванню, ну, моя думка не була почута. Я думаю, що це буде правильно. І тільки після цього вже винести це питання на засідання міської ради, якщо ми дочекаємось такого перейменування. Якщо ж ні, то це знову буде насильницький рух, який, мені здається, може бути і не сприйнятий містом Кіровограда. Мене удивило, що депутати, виступаючи на комітеті, члени комітету, багато з них взагалі ніколи не були в місті Кіровограді і не мають представлення, що там ще відбувається, і вони висказуються о том, як треба жителям поступити. Да? Тобто є історія, є город, який був названий 262 роки назад в честь Святої Єлисавети, Єлисаветград.
Я противник того, чтобы мы уподоблялись большевикам, которые переименовывали города, разрушали церкви. Сегодня идет та же самая ситуация. Речь идет не о переименовании города. Мы, депутаты этого созыва, уйдут, а город еще будет жить еще столетиями. И мы не имеем права не учитывать ни мнение жителей города, ни исторические корни того или иного населенного пункта. Нагадаю, в опитуванні 25 жовтня майже 77% кіровоградців, які взяли участь у голосуванні, віддали перевагу назві Єлисаветград. За Інгульськ проголосувало майже 9,5%, за Кропивницький трохи більше 1%. Тоді ж влада Кіровограда не змогла визначитися із назвою міста і попросила зробити це Верховну Раду. Нагадаємо, рішення профільного комітету є дорадчим, як перейменують Кіровоград, поки залежатиме від голосування народних депутатів. Втім, Костянтин Яриніч зареєстрував проект закону, за яким назву обиратимуть жителі Кіровограда. Він дає можливість проведення місцевого референдуму. Ну, а поки Кіровоград залишається Кіровоградом, справжні кропивчани, актори театру імені Кропивницького, святкували День театру. Його наприкінці березня відзначають по всьому світові. Офіційно він був тиждень тому, але наші театрали, як обласного театру, так і студентського резонансу, зустріли свято на гастролях. За 5 років із практично зруйнованого кіровоградського театру постав із попелу, і тепер його вистави одні з кращих в Україні. Ані актори, ані режисери не бояться експериментувати з матеріалом, із жанрами, із декораціями. Про театральне сьогодення кропивчан розкаже Ольга Скирук. 245 вистав на рік та 6-7 прем'єр. В цьому році кропивничани готують українське прочитання «Чайки» Антона Чехова та «Лускунчика». За останні роки театр Кропивницького отримав не тільки новий зовнішній вигляд, а й відновив класичний репертуар, розповідає директор Володимир Єфімов. Театр Кропивницького, враховуючи ту ситуацію, яка є зараз у нас в державі, він оптиміст і працює дуже нормально, насичено. Ми вмудряємося робити і гастролі, і їздимо на фестивалі, робимо нові постановки. І у нас, повірте, коли наші вистави тут на базі, у нас аншлаги. Нема такого, щоб людей було мало в нас, це нонсенс. Тому що ми стараємося так робити, щоб у нас були люди, тому що люди повинні бачити те, що хочуть. У театральній трупі понад півсотні професійних акторів. Тут працюють династіями. Одна з таких – родина Ярошенків. Акторами стали і їх двоє дітей. Діти, вони виросли в кулісах. У нас старший син нормальний, ми кажемо, він військовий. А ці двоє – Наталка і Сашко. Наталка старша за Сашка. Вона працює в театрі в Київському Франко, от, заслужена артистка теж. І Сашко в Кіровограді, теж заслужений артист. Провідна актриса театру Тамара Лаптєва – дружина Миколи Ярошенка. За свою роль у постановці «Моїй мамі 100 років» отримала відзнаку за найкращу жіночу роль. Тамара Олександрівна сподівається, що її найменша онука Агата теж обере театральний шлях. Моя найулюбленіша зараз роль – це малу в моїй мамі 100 років, за яку я отримала премію імені Марії Заньковецької, яка на 2 фестивалях була відзначена за дипломом за кращу жіночу роль. Звичайно, це моя. Ну як, і в Кайдашевій сім'ї зайнята, і в Зайцях зайнята, і в Сорочинській ярмарці зайнята, і Буратіно, і Русалонька, і ну, багатьох виставах, ну звичайно. Хоча акторам з віком, звичайно, важче, тому що в п'єсах вікових ролей дуже мало. Якщо буває одна, і то чоловіча, а жіночих взагалі майже немає. Олександр Ярошенко та його дружина Дар'я – акторська родина у другому поколінні. На рахунку Олександра чимало головних ролей. Одна з таких – Назар Стодолля. Чого ти дурієш, а? Де Фіроза? Ну чи стоїть та тілька? Та хоч би вона була дочка німецького цесаря. Ну чи стоїть вона такого дорогого добра, як чоловічий розум? Стоїть! Ми класичний театр корифеїв, ми маємо грати класику. По-друге, ми обласний театр, ми маємо обслуговувати в областях. А в нас люди, в принципі, на периферії дуже подобали і дуже люблять там, ну, класичні всілякі твори, без цього не можна. 10 років назад, ну, в нас і можливості були менші, і творчі, і такі. Зараз, звичайно, трошки в нас, бачите, по-перше, ремонт, ну, у нас площадка з'явилася, звичайно, розвиток пішов там театральний, ну, класний в нас.
принаймні. А це вже репетиція акторів молодіжного театру «Резонанс» імені Валерія Дейнекіна. Наступного року театр святкуватиме своє 60-річчя. Нині тут вже розпочали підготовку до ювілею, на який з'їдуться резонансівці різних років. У нас планка дуже висока. Мы работаем по законам профессионального театра. Это каждый день мы собираемся. Каждый день у нас идут или студийные занятия с ребятами, или же идет репетиционный процесс. Театр интересен будет сегодняшний театр. Он должен жить теми проблемами, которые волнуют всех, кто живет вокруг нас, и мы в том числе живем среди этих людей. Нужно, так сказать, чувствовать, что на сегодняшний день нужно зрителю, что на сегодняшний день интересно молодежи. А молодь прагне грати сучасні ролі, розповідає один із старожилів резонансу Едуард Павловський. Буквально два місяці назад у мене була головна роль, я грав Олександра в спектаклі «Мартишка». И репертуар театра очень нравится, он очень насыщенный, и хотелось бы отметить, что он позволяет актеру максимально раскрыть себя, то есть он не есть какой-то однозначный, он там не есть трагедия или комедия, у нас чаще всего идут трагикомические спектакли, потому они позволят сыграть как на нерве, как на каких-то эмоциях, так и немножко где-то подурачиться, повеселить публику, в такого плана. То есть раскрывают с разных сторон. Як правило, актори трупи – це студенти, які навчаються у кіровоградських вишах. Трупа час від часу оновлюється. Стосовно репертуару, то він різний. Здебільшого – на соціально-філософські теми. Це постановки «Блажений острів», «Під одним дахом», «Другі руки» та «Мартишка». Театр має бути сучасним, актуальним, і тому вот так вот это не архаїка какая-то тащиться, естественно, на сцену. І по своей сути театр остается таким, как он и есть. Это жить по правде на сцене, верить в то, что ты делаешь на сцене, и донести, конечно, до зрителя, зачем ты вышел и о чем ты говоришь со зрителем. Это вот важные вещи, которые не меняются как бы. Увесь свій вільний час резонансівці віддають театру. Окрім того, що вони актори, вони ще й білетери, освітлювачі, звукорежисери та костюмери. Більше всього я провожу часу на музиці. Я як звукорежисер, звукові пульти – це моє. В принципі, ролі різні бувають. Прошле, яку я грала, це була дочка циркового героя Марта. Совершенно противоположність мене. Дуже цікаво, ти знаходиш себе з різних сторон. Ты вот, допустим, спокойная в жизни, а играешь такую вот чуть ли не истеричку. Поэтому очень интересно посмотреть на себя в разной, я не знаю, там, ситуации, как бы ты себя повел в жизни, если бы такая вот была. Нині обидва кіровоградські театри і надалі планують вражати глядача новими постановками та спектаклями. Тим більше, що глядач готовий платити за це гроші. Ольга Склярук, Анатолій Басист, Олександр Донцов. «Погляд». Ще минулої програми ми говорили, що футбольний клуб «Олександрія» бореться за Єврокубки. А вже сьогодні така можливість більш ніж вірогідна. Справа в тому, що достроково, як штраф, з Єврокубків вилетів Дніпропетровський «Дніпро», який зараз вищий «Олександрії» в турнірній таблиці. І таким чином, за правилом черги, наступною командою, яка має грати в Лізі Європи, є саме «Олександрія». Втім, для цього потрібно як мінімум не втратити шосте місце. Вихідними олександрійські футболісти могли почати звикати до суперників європейського рівня, адже грали не з ким-небудь, а з учасником плей-офф ліги чемпіонів київським «Динамо». Яким був матч та чи показали олександрійці європейський футбол, знає Олександр Сметанко. Аншлаг в Олександрії. Гра лідера чемпіонату київського «Динамо» та претендента на єврокубкову зону викликала величезний інтерес у місті. Арену розпочали заповнювати за півтори години до гри. Першим на арені з'явився суперфан Олександрії, вболівальник із 70-річним стажем Михайло Горовецький. Він разом з командою і на виїзних, і на домашніх матчах. Михайло Платонович і сам пограв у футбол. З 1945 по 55 роки захищав кольори олександрійського «Шахтаря». У нас були ще довоєнні ігроки. Я ще до війни знав їх, а потім пішов я в армію, на фронт. Прийшов із фронту, тільки прийшов на стадіон. О, бери форму, подганяй їх. То ми почали з 45-го року,
А потім, після 51-го року, у нас вже була хороша команда. Ми куди не поїдемо, всіх розбивали. За підтримки вболівальників Олександрія дасть бій «Динамо», впевнений Михайло Горовецький. Болівщики у нас в Олександрії неплохі, підтримують нашу команду. Як команда зіграє, як буде старатися, то значить і результат буде. З вашої точки зору, скільки вболівальників Олександрії сьогодні можуть допомогти команді зіграти вдало? Ну, звісно, допоможуть. Буде людей багато. Повім по стадіону. Приїзд київського «Динамо» викликав ажіотаж серед вболівальників Олександрії. Юрій Яровий з друзями на гру приїхав з Олександрівки. Потрапити на гру було дійсно дуже важко, тому що приїхали з Олександрівки, квитків практично немає. Ну, вдалося дістати, купити квитки. Так що сьогодні ми побачимо, думаю, дуже цікаву змістовну гру. Місяць тому у першій грі 1/4 фіналу Кубка України Олександрія зіграла в нічию з киянами. Тож фанати чекали позитивного результату і від цього матчу. Тільки перемога. Перемога Олександрії. А чому так думаєте? Тому що перший матч в Кубці показав, що Олександрія може грати дуже добре. Сьогодні думаю, що Олександрія переможе. Зразу болівав за київське «Динамо», їздив туди, в Київ, і, коротше, з цими матчами. А потім в Олександрії з'явився стадіон «Олімп» на Побєді. От тут команда, Коваль тренував, хороший тренер був. За мало-малось не вийшли, були в вищу лігу. О, а тепер ось Шаран, це я сравнюю Лобановського, Шарана, таких тренерів мало на Україні. Вважаючи те, що гра була нічийна в Кубкова, який сьогодні прогноз? Ну, нічия, по-моєму, буде. Нульова. Я думаю, що буде нічия. 0-0, 1-1. По крайній мірі, так би хотілося, щоб Олександрія, думаю, що буде все ж таки в Єврокубках. Вболівальники високо оцінюють шанси Олександрії вперше в історії футболу Кіровоградщини зіграти в Єврокубках. Якщо сьогодні переможе, то досить великі шанси. Вже знаю, що сьогодні Карпати програли, то буде дуже гарний відрив. Фани ж «Динамо» були впевнені у перемозі своєї команди. Якщо київляни захотять, вони можуть зробити те, що «Шахтер» з «Металістом». Максимум 2-1 київляни виграють. Максим, ну нельзя ж київлянам віддавати очки. Ми ж йдемо зараз на першому місці. Я желаю Олександрії сьогодні зіграти достойно. Як вийде? Ну, звісно, вважаю, що київляни на 3 голови вище. Ну, все одно йдемо, стадіон 7 тисяч буде забитий. І це праздник Олександрії. Натиск киян олександрійцям вдалося стримувати лише до 15-ї хвилини, коли після розіграшу кутового удару захисник «Динамівців» Домагой Віда у своєму стилі головою забив перший м'яч. На правому фланзі «Динамо» царював Андрій Ярмоленко. Нейтралізувати лідера киян захисникам Олександрії так і не вдалося. Ми стане з «Динамівців» на високому рівні. Особливо ми самі бачили Ярмоленка. Я вважаю, що це дійсно гравець, заслуговує тільки похвали, і дійсно це півкоманди «Динамо». Він практично сьогодні і зробив гру. Я маю на увазі перший гольовий пас на Віду і друга передача, тобто дві гольові передачі, і дійсно він кращий. Не справлялись ми з Ярмоленком. На 44-й хвилині Андрій накрутив на фланзі кількох суперників, увірвався до штрафного майданчика і віддав гольову передачу на Олега Гусєва. 2-0. Гру було зроблено ще у першому таймі. Незважаючи на поразку, коуч Олександрії задоволений грою своїх підопічних. Незважаючи на результат, що ми програли 2-0, я вважаю, що цю гру можна занести в позитив нашої команди. Чому? Тому що ми дійсно грали дуже організовано в обороні. На превеликий жаль, не вийшло ті контратаки, які ми планували, тому що не вистачало десь майстерності в завершаючій стадії, тої заключної передачі. Сьогодні для лідера чемпіонату кожна гра важлива, зазначив на післяматчевій прес-конференції Сергій Ребров. Осталось уже 5 игр, и 5 игр как кубков. Мы об этом сказали ребятам, и я рад, что они действительно отнеслись
серьезно к этой игре, к этому сопернику, и с первой минуты пытались навязать свою игру. Это получилось, и я рад, что выиграли, сыграли на ноль, и двигаемся дальше. З Олександрією було не просто грати і у кубку, і в чемпіонаті, говорить наставник «Динамо». Ну, важно, що ми забили м'яч в першому таймі, і потім почувствовали впевненість. Наверное, цього не произошло в Києві, і було непросто. Любой команді непросто, особливо, коли пропускаєш першим. Команда відходить назад, намагається оборонятися компактно, і це вийшло у Олександрії. Я сказав на флеш-інтерв'ю, що ця команда по праву займає 7-е місце, і по праву всього-навсього 2 ігри в чемпіонаті проіграла вдома. Это действительно серьезный показатель. Не имея каких-то высококлассных игроков, я имею в виду топ-игроков, они действительно организованы и заслуживают уважения. И с этой командой было непросто играть в Киеве. Хорошо, что сегодня действительно с первой минуты включились в игру, забили мяч, и потом все пошло, наверное, полегче. Поразка від киян не вплинула на турнірне становище Олександрії. Команда залишилася на 6-му місці і випереджає Карпати на 5 очок. У зв'язку із дискваліфікацією з Єврокубків Дніпра, навіть 6-те місце дає право нашим землякам зіграти у Лізі Європи. Поки що ще 7 турів, 6, верніше, вже залишилось, тому все може статися. Ми готуємося на кожен матч, а щоб завдання конкретно переді мною стояло чи перед командою від президента, що от треба виходити в Єврокубки, поки що цього немає, і я вважаю це правильно. Ми граємо для вболівальників, для того, щоб радувати наших вболівальників. Звичайно, на кожну гру ми налаштовуємося тільки на перемогу. Друге, тільки поєдинок домашній, який ми програємо. Це Сталі, ой, верніше третій, Шахтарю і Динамо. Це непоганий показник, я думаю. А вже за 2 дні Олександрія знову зустрінеться з Динамо. Цього разу у матчі відповіді чвертьфіналу Кубка України. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, «Погляд». Зичимо олександрійцям таки виконати мрію десятків тисяч кіровоградських вболівальників і таки вийти в Єврокубки, прорубати і футбольне вікно в Європу. На цьому все. Сьогодні ефір провели для вас Анастасія Мусатенко, Андрій Богданович. І прощаючись на тиждень, хочу нагадати, що все змінюється на краще.